коли мене питають, що вам аж 90, я кажу, ні, мені тільки 90. Мене бісить, коли людина каже, що вона стара. Людина стара, коли вона сама себе робить старою. Я бачила старих і в 30 років, і в 40 років старих. Я проти цього. Мені 90, і у мене повне життя. Я хожу в театри, я пишу блоги, я веду клуб «Активне довголіття», я граю в теніс. Галина Горяна – чемпіонка України з тенісу. Цим видом спорту жінка почала займатися 30 років тому, коли їй було усього 60. До того вона була чемпіонкою України з гірськолижного спорту. А ще Галина Олександрівна – авторка книг про здоров'я, науковиця і засновниця клубу «Активне довголіття», в якому вона навчає людей старшого віку бути здоровими. Кажуть, що ти від народження така здорова. Ні, я зробила, і мене зробили такою. Я народилась в 33-му році з недостатністю мітрального клапана. З дня народження мама зіймалася зі мною фізичними навантаженнями. Коли я в 20 років випадково попала на гірські лижі, і мені дуже сподобалось, я стала тренуватись. Я в перший же рік виграла першість України. Паралельно Галина Олександрівна навчалась на лікаря і займалася наукою. Перша наукова робота у мене була на другому курсі. Я помітила, що у гірськолижників є плоскостопія. І зрозуміла, чому. Я почала цікавитись впливом високогорного клімату на організм. У мене було багато робот з цього приводу. Ми на зборах були, і я приїздила не тільки з гірськими лижами, і в Алма-Ату їздила з апаратурою. Я прямо там проводила дослідження. І у мене були ж під рукою ті, кого я досліджувала, спортсмени. Всі приходили зі змагань, лягали відпочивати, а я з приборами працювала. Тобто я не знаю як. Ну, встигала. Багато років я була чемпіонкою України, отам у мене різні кубки стоять. Але у 38 років на чергових змаганнях жінка отримала тяжку травму хребта. Лікарі сказали, ходити Галина Олександрівна більше ніколи не зможе. Перша реакція була піти з цього життя, а потім, а син, як то піти з життя? І це мені дуже не сподобалось, і я почала вивчати, як себе поставити на ноги. Я кусала губи в кров, бо я жити хотіла нормальним життям. Я не хотіла бути прикута до ліжка. І я через страждання я виборювала право на життя. Галина Олександрівна розробила власний комплекс вправ, який допоміг їй одужати. І через 2 роки після травми знову стала на гірські лижі. Після того, як я себе реставрувала, я зрозуміла, що це моя місія по життю. Я повинна нести свої знання людям. І перше, що я зробила, я організувала клуб «Здоровий хребет». У мене були пацієнти з Молдови, з Естонії, скрізь. І раз на рік я вивозила їх у Сакі і навчала їх там. А ще пані Галина написала книжки «Практичні посібники для здорового хребта та постави у дітей та дорослих». Книжки мої «Позбавтеся остеохондрозу», «Сколіози, радіація» – все це мій досвід, який я пройшла. А у 60 Галина Олександрівна вперше в житті взяла до рук тенісну ракетку. І ця гра мене дуже захопила. Но я звикла вигравати. У мене характер переможця. Я мушу вигравати. І так поступово, шаг за шагом, я почала вигравати. І попала в збірну України. З 14-го року я почала їздити за кордон. Я була в Хорватії. Я була на Майорці, я була в Америці, я була в Туреччині. Мені легше перераховувати, де я не була. Я в Австралії не була. Пані Галина почала вивчати англійську мову, щоб спілкуватися і обмінюватися досвідом зі своїми новими друзями по тенісу. З
Середня подовжність життя у моїх колег в Америці, у Польщі, інших – 82 роки, 83. У японців – 87 років, а у нас – 67. Я почала вивчати, чому. Тому що там людина виходить на пенсію, вона продовжує займатися своїм любимим якимось ділом. Вона не перестає жити. У нас виходять на пенсію, сідають на лавочки і починають чекати. А наш комп'ютер, біологічний мозок, получає сигнал, що цій людині не треба, мозку не треба харчуватись, не треба суставам. І людина починає потроху уходити. І тоді Галина Олександрівна створила клуб «Активне довголіття». Люди повинні зрозуміти, що вони мають жити, і що я можу навчати їх бути здоровими. Щотижня учасники клубу збираються на Русанівській набережній у Києві на так звану руханку. Люди похилого віку збираються, чоловіки, жінки, і приїздять з різних куточків Києва. 70-річний Анатолій Іванович тут з першого дня заснування клубу і є незамінною правою рукою Галини Олександрівни. Люди приходять, знають школу Гариної, от її всі ці вправи, яка вона робить по порядку і до кінця, тому ходять сюди. Вони побачили раз і вже інший раз новенькі приходять, бачать, що користь приносить цей комплекс вправ, і вони приходять сюди. Відчуває стан свій набагато краще. Таїсії Григорівні за 70, і вона теж є постійним учасником клубу вже багато років. Ми займаємось оздоровленням, щоб не хворіти, щоб не займати ліжка, які потрібні нашим захисникам, щоб не бути нікому в тяжесті. Віктору Григоровичу майже 80. Каже, фізкультурою вдома займається регулярно, але й на руханку на свіжому повітрі із задоволенням приходить. Такі заходи оздоровчі, я вважаю, що дає здоров'я фізичному тілу і нашому, і розумову, і душі, і серцю. Тобто загальне оздоровлення людини і фізично, і ментально, що дуже важливо. Своїм досвідом і знаннями пані Галина ділиться і в інтернеті. Жінка має свій ютуб-канал з корисними відео, які називає блогами. Я блогер, у мене блоги по моїм подорожам. Блоги по харчуванню, блоги по хребту, блоги по моїх змаганнях, по тренуваннях. У мене біля 200 блогів, свіше 2000 підписчиків. Тобто серйозно працюю. Я роблю сценарій, я знімаю, я монтую, я розповсюджую. Все я роблю. Графік у Галини Олександрівни справді дуже насичений. Раз на тиждень клуб «Активне довголіття» і преферанс із друзями. Три рази на тиждень тренування з тенісу також з подругами. 75-річна пані Олександра зацікавилась тенісом, коли побачила Галину Олександрівну з ракеткою. Я кажу, а це ви куди? Вона каже, на тренування. Я кажу, я теж хочу. Але ж, напевно, пізно. Вона так подивилась на мене, каже, ні, не пізно. І все. І оце така тепла компанія. Теніс – це як на море приїхати. Ніколи не пізно і не залежить від того, вмієш ти плавати, не вмієш ти плавати. Хочеш і все маєш з тенісу. І розвиваєшся разом з тенісом. Зараз Галина Олександрівна активно готується до змагань, які пройдуть у березні цього року в Туреччині. Я вимушена буду виступати 75+ командні, а у індивідуальних буду у своїй категорії 90+. І це мені радісно. Моєму мікс-партнеру, він з Харкова сам, буде у березні 100 років. Мені буде 91. І якщо він приїде, ми будемо грати мікст 191 рік. Це вперше у світі такий мікст. І він зараз у Литві. І дай Боже, щоб його дали змогу поїхати йому. Матеріально треба його забезпечити. Участь в змаганнях оплачує наша федерація. А дорогу і житло оплачуємо самі. І це дуже велика сума. Мені раніше допомагав проплачувати наш місцевий депутат Маляревич.
Але зараз він на фронті під Бахмутом, і ми йому допомагаємо на дрони. А самі будемо збирати якось кошти. Не знаю, як і викручусь, але поїду. Коли я їхала до Америки, мені допомагали через Фейсбук. А зараз я не можу просити, тому що ми всі допомагаємо фронту. Зараз найголовніша мрія – це перемога. У нас усіх перемога, і все роблю. Якщо хтось може мене запросити лекції читати, і ми будемо продавати книжки, і лекції безкоштовні, тільки для ЗСУ, тільки для фронту. Я не можу взяти автомат і йти, а я можу збирати гроші на лекції і посилати на фронт. Плани на майбутнє. По-перше, мій колега грає в 100 років, я теж повинна грати. Бо це не просто гра, а це приклад, щоб люди дивились і продовжували своє життя. І в 100 років я повинна зустріти. Ну, на гірських лижах не знаю, зможу чи ні. А на тенісі я повинна зустріти свої 100 років. От така у мене мета. На перші 10 років.